В Україні запрацювали пункти незламності. Це спеціально облаштовані місця, де люди можуть зігрітись, випити теплого чаю, зарядити мобільні пристрої та відпочити. Де їх шукати та як вони функціонують, розкажемо в сюжеті. Пункти незламності розгорнули у школах, райдержадміністраціях, на вокзалах та у пожежно-рятувальних частинах. У столичній школі номер 181 випити чаю і нагрітися можна відразу у фойє. Ви знаєте, в основному приходили молоді люди для того, щоб зарядити телефони чи комп'ютер, чи посидіти і з комп'ютером працювати. Так що, будь ласка, з 8 години до 22 години ми відкриті. З радістю зустрічаємо. У школі вже є укриття, розраховане на 200 осіб. Тож у разі повітряної тривоги усіх гостей проситимуть спуститись туди. А от для пункту обігріву тут встановили генератор, підготували харчі, питну воду, запас медикаментів. Також облаштували кімнату матері та дитини, де можна відпочити. Проте адміністрація каже, треба мати з собою власну постіль. Для них кімната з ліжечками, ви бачили. Для них є харчування, да. Для них є харчування, для них є памперси, тобто все, що необхідно молодим мамочкам, тут є. Помічник депутата районної ради Віктор Антонов прийшов перевірити, чи вистачає школам пального та продовольства. За його словами, це вже шоста школа, яку він відвідав. Генератори є у всіх, а от пальне ще треба довозити. Ми перевіряємо пункти незламності по району. Дивимось, як забезпечено водою, гарячими напоями, генератор, паливо, інтернет, зарядні пристрої, забезпечення для мам та дітей. Ну, і що не вистачає, щоб, можливо, потім подати в КМДА або ще через гуманітарну допомогу. Мобільні пункти незламності розгорнули Державна служба з надзвичайних ситуацій. Це сірі утеплені намети з власним опаленням, електрикою та старлінками. Тож навіть якщо місто залишиться без світла, тут можна буде підключитись до інтернету і зателефонувати рідним. На відміну від навчальних закладів, мобільні пункти працюють цілодобово. І тут можна навіть ночувати. Забезпечення пунктів незламності проходить завдяки головному управлінню та співпраці з Київською міською державною адміністрацією. Також треба зазначити, що в пожежних частинах відкриті приміщення, де люди можуть підійти, якщо немає світла, то зарядити свої мобільні телефони та також попити гарячого чаю та погрітися. 23 листопада, коли Київ через обстріли залишився без світла і води, у мобільний пункт незламності на Печерську прийшло зігрітися майже 300 людей. Я на Позняках шукав пункт незламності, але я не знайшов найближче, а найближче там була школа, і мені сказали, що там закрито, тому я навіть не питався. Найближче відкрите від мене був десь, мабуть, кілометр, тому я вирішив потерпіти. На щастя, я ще поки там не був, да, так сталося, що в мене відносно декілька годин є світло, декілька годин немає. Але, в принципі, це доволі потрібна річ. Єдине, що хотілося, щоб не було такого, як завжди в нашій державі, в плані того, що зробили тяп-ляп, частина працює, частина не працює, щоб до цього влада віднеслась доволі серйозно. Є в школі мого сина, і там поруч у нас тут багато їх. Ну, я думаю, що будуть потрібні, на жаль, хоча б підзарядити щось. Чаю попити. Пункти незламності можуть відкривати і представники бізнесу – супермаркети, аптеки, ресторани, АЗС та навіть відділення банків. Для цього достатньо подати заявку на сайті або ж відмітити свій заклад на інтерактивній мапі. Анна Мельниченко, Артур Захарченко. Новини «Правда» тут.